малювати сьогодні може кожен, хто не ліниться тримати пензля у руках. Але от попит і слава на такі роботи – справа інша. Пропонуємо вам познайомитися з музикантами, які вважали себе художниками. Виявляється, що серед відомих всьому світу музикантів немало тих, хто має художній талант. Наприклад, гітарист легендарних Rolling Stones Ронні Вуд, перш ніж присвятити себе музиці, відвідував лондонську художню школу. Картини британця-бешкетника Піта Догерті розходяться за аукціонів з величезним успіхом. Роботи Мерліна Менсона і Тома Йорка отримують захоплені відгуки. А ось таким художникам, як Рінго Стар, дістається лише нищівна критика. Познайомимось з деякими творами всесвітньо відомих музикантів. Френк Сінатра – «Забери мене на місяць». Музикант перетворив частину свого маєтку на Palm Springs – художню студію. Манера, в якій створював картини Сінатра – абстрактний експресіонізм. Ронні Вуд – Боб Ділан. Портрет Боба Ділана – не єдиний портрет у виконанні легендарного гітариста. Музикант намалював своїх колег з групи The Rolling Stones. Девід Боуі – «Дитя Берліна». Частина берлінської трилогії намальована музикантом всередині 70-х років. Вона відображає період, коли Боуі захоплювався наркотиками. Пол Маккартні – «Гора, велике обличчя». Виявляється, співак з дитинства захоплювався малюнками. Але до мистецтва почав серйозно ставитися всередині 80-х років. Роботи Маккартні порівнюють з голландським експресіоністом Вільямом де Кунінгом. Мерлін Менсон – автопортрет. Рокер зображував себе в образі Христа. Роботи музиканта часто стають експонатами виставок в Америці і Європі. Сід Барретт – без назви. По-справжньому музикант захопився малюванням після того, як залишив Пінк Флойд. Проте ця картина, що зображує лева, який погрожує сім'ї, створена ще за часів його перебування у складі гурту. Боб Ділан – автопортрет. Ця картина – стала обкладинкою альбому співака у 1970 році. Рінго Стар – обличчя і квіти. Фотографія виглядає, як дитячі іграшки в художньому редакторові Microsoft Paint. Джим Моррісон – без назви. Абстрактний експресіонізм – це одна з ранніх робіт музиканта-художника. Боно – Пітер і вовки. Цей малюнок – частина ілюстрації музиканта до відомої англійської казки. Боно відомий своєю благодійною діяльністю і цього разу взявся за олівця заради високої мети. Усі отримані від продажу книг гроші пішли на потреби фонду Irish Hospice Foundation. Джиммі Хендрікс – «Генезіс». Робота датована 1969 роком, написана акварелью і ручкою, як і більшість картин гітариста.